Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. П'ятеро загиблих внаслідок ракетного удару по місту. Миколаїв – 2 роки без питної води. Які перспективи та яка ситуація з водопостачанням в області? Я Олександр Гордієнко. Подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». 11 квітня російські війська завдали ракетного удару по Миколаєву. Внаслідок влучання загинуло 5 людей, ще 5 травмовані. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Пошкоджено 25 приватних будинків, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Дмитро Бездольний. Заново побувало всю зашивку ОСБ, вікна людям, пошкоджені дахи знову ж таки. На сьогоднішній день вже прибирання території проїзної частини і зеленої зони завершується. Там ще продовжують працювати наше друге комунальне підприємство «Пілот», яке займається видачею ОСБ і наданням допомоги літнім людям. 2 родини заявляли про потребу в переселенні, але по факту переселена 1 родина, а 2 відмовилися. В момент прильоту ми їхали з другом, виходить, на машині, і зліва був великий взрив. Ми спочатку злякалися, повилітали стекла. Ну, у нас хорошо, що машина не пострадала. Ну, все. Потім ми вийшли, побачили, що відбувається, там люди панікують, почали відходити в безпечне місце. У метрі 15 отако зліва, там взрив був. Не страшно, більше в шок якийсь був, я взагалі наче фільм. Відбувається взрив і... Наче, знаєте, це в контузія в іграх. От таке, типу. Ну, так все нормально. Руйнувань зазнав і будинок Олени. Жінка розповідає, на момент прильоту вдома була донька із онукою. Я була на роботі. У мене була вдома знову дочка з дитиною. Дитині 2 роки. Так що вони все це бачили, вони спали там в кімнаті. Ось вікна всі повилітали, двері вилетіли. Прийшли тільки зібралися робити, знову те саме. Це вже тільки 4-й раз. Трамвай, в якому перебувало близько 30 людей, не доїхав пів кварталу до епіцентру вибуху, розповів Дмитро Бездольний. Перспектива на відновлення постачання питної води розглядається не раніше 2025 року. Зараз тривають роботи спільно з Європейським інвестиційним банком щодо пошуку нового джерела водозабору для міста. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. На сьогодні ми маємо декілька варіантів, декілька технічних рішень, по яких вже прийнята позиція на рівні Кабінету міністрів, вже пройшло декілька нарад. Керівник підприємства каже, що наразі визначають джерела фінансування. Зараз я не буду озвучувати, що це саме за рішення, тому що ми бачимо, що ворог підступний і ворог діє на те, щоб все-таки не дати Миколаєву, не дати Україні жити і не дати Україні перемогти в цій війні. Терміни різні, хочу сказати, якщо реально підходити до того, що ми визначилися, то це 25-й рік. Станом на 12 квітня 2024-го в місті понад 200 точок видачі води з очисними установками. Це десь половина від свердловин, від тих точок, які встановлені загалом очистки, то десь половина мають свердловини. Але ці свердловини зараз не працюють, вони є як резервні і очищується вода з водогону. Триває облаштування очисних установок в закладах освіти. Якщо дозволятиме безпекова ситуація, школи планують перевести в режим роботи офлайн. Також некомунальні точки видачі питної води поступово беруть на баланс міста. До їх обслуговування залучатимуть міжнародних партнерів. Їх обслуговування теж дороговартісне. Якщо одна установка коштує там плюс-мінус біля 500 000, від 300 тисяч до 600 тисяч гривень, в залежності від потужності, то їх обслуговування в рік потребує десь 30% від вартості. Солона вода в системі дала можливість зберегти каналізаційні мережі, говорить заступник миколаївського міського голови Віталій Луков. Вона дала можливість зберегти каналізаційні мережі,
вона дала можливість зберегти вже взагалі життєдіяльність і стійкість міста загалом, як міста. Тому говорити про те, що це була помилка, ну, немає абсолютно жодного аргументу в якусь іншу, в іншому напрямку. Лиманську солону воду замінили менш агресивною річковою з Інгульця в січні 2023 року. Але вона і досі є технічною. Ну от, показую вам новий аксесуар всіх мешканців міста Миколаєва. Кожного дня ми один-два рази, у кого якась сім'я, потреби які, виходимо в Миколаїв за водичкою, за питьовою водичкою, ту, яку можна пити. Ірина Пишнева показує набрану про запас воду. Ну от сьогодні зранку ми набрали водички. Водичка технічна повинна завжди бути в квартирі. Мало ли що може статися, якась аварійна ситуація. Оце набрали водичку, от гляньте, що там воно назбиралося, який осадок. Наслідки використання солоної води можна побачити і зараз, розповів начальник дільниці Інгульського району водопостачання Сергій Безушко. Більше витоків стало, більше заміни ділянок производимо, тому що труби ржаві, побиті корозією, і приходиться міняти великі ділянки. За словами директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка, після заповнення мережі солоною водою фахівці підприємства ліквідовували від 15 до 20 аварій на добу. Станом на зараз ситуація така. На сьогодні дуже складно сказати, скільки саме труб пошкоджено, тому що ми обліковуємо саме найкритичніших ділянок, це близько 40 кілометрів, трошки менше, це 200 щось кілометрів, але зараз ми бачимо ситуації, коли навіть ті ділянки, на які ми розраховували, що вони будуть стояти, на жаль, вони також руйнуються. Водогін Дніпро-Миколаїв російські війська вивели з ладу 12 квітня 2022 року. Тоді трубу діаметром 1,5 метри підірвали на 4 ділянках. Дві над землею, дві під. Ремонтувати водогін почали одразу після звільнення Херсона в листопаді того ж року. На Миколаївщині відновили 43 об'єкти водопровідно-каналізаційних мереж, які були пошкоджені внаслідок російської збройної агресії. Про це йдеться в інформаційній довідці управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації, наданій кореспондентам Суспільного. Для водопостачання населення використовується 545 водопроводів та окремих водопровідних мереж, 7 поверхневих водозаборів, 915 арт-свердловин, 869 водонапірних башт, 383 вуличні колонки, 553 колективні установки очищення питної води. В тому числі 230 одиниць були облаштовані за останні 2 роки. З 911 населених пунктів області 538 облаштовано централізованими системами водопостачання. Йдеться у довідці управління житлово-комунального господарства. В інших сільських населених пунктах з незначною чисельністю населення використовуються громадські колодязі та приватні резервуари з доставкою води. Під урожай 2024 року сільськогосподарських культур планується посіяти на площі 1 300 000 гектар. Про це розповів головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Володимир Афанасьєв. На сьогоднішній день вже аграріями проведено посів на площі більше 100 000. Завершили ранню зернову групу ярого клину – це пшениця, ячмінь, горох і овес, площа яких становить 75 тисяч, та розпочато посів пізніх ярих культур, таких як соняшник, кукуруза на зерно, просо, гречка. Основні масиви пізніх культур – це соняшник та кукуруза на зерно. Відповідно, площі, яких планується посіяти, це по соняшнику майже 500 тисяч і кукурузи на зерно – 80 тисяч. Ці роботи десь планується завершити до кінця травня. На 2024 рік потреба в обстеженні та очищенні від вибухонебезпечних предметів земель сільськогосподарського призначення області складає 44 тисячі гектарів. Наразі обстежено більше 3 тисяч, повідомив радник голови Миколаївської обласної військової адміністрації з питань протимінної діяльності Олексій Реутенко. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.